Вітаю вас на каналі Анатомія себе. А ви пам'ятаєте часи, коли приводом для сліз були дражнилки на ім'я, морозиво, що впало на підлогу, або зідрана колінка? Чи стали б ви плакати через таке сьогодні? Можна знизити стрес, просто змінивши масштаб часу, в якому ми розглядаємо проблему. І це часто працює в реальному житті, тому що багато стресових ситуацій виглядають серйозними тільки в короткому часовому масштабі. Зараз, сьогодні, цей тиждень. Але якщо змінити перспективу і подивитися на ту саму ситуацію через рік, через 5 років або більше, вона може виглядати зовсім інакше. Іноді проблема виявляється просто тимчасовою незручністю. Іноді важливим сигналом, наприклад, до дії або перегляду своєї позиції. Цей інструмент можна назвати масштабування. Його призначення – розглядати ситуацію не тільки в поточному моменті, а й у більш довгій перспективі. І саме це часто знижує імпульсивний стрес. Але щоб зрозуміти, чому це працює, потрібно спочатку подивитися на механізм сприйняття часу. Карта відео. У цьому відео ми розберемо, як зміна часового масштабу знижує стрес, як цей інструмент допомагає приймати рішення, і практичні приклади. Масштаб. Інструмент масштабування добре працює у масштабі днів, коли можна скласти серію подій у єдину картину, наприклад, за тиждень або місяць. Суть інструмента. Іноді стрес посилює не сама ситуація, а незрозуміла перспектива, коли оцінка ситуації може змінюватися залежно від часових рамок. Іноді одна й та сама ситуація може виглядати як проблема або як можливість. Різниця часто визначається масштабом часу. Як мозок сприймає проблему? Коли виникає стрес, мозок фокусується на найближчих наслідках або негайному дискомфорті. Це природна реакція. Еволюційно нам було важливіше реагувати на загрози зараз, а не аналізувати їх у довгостроковій перспективі. Тому увага звужується. Ми бачимо проблему дуже близько, наче через збільшувальне скло. І тоді навіть невелика ситуація може сприйматися як серйозна загроза. Але є спосіб змінити цей ефект. Потрібно розширити часовий масштаб і поставити собі питання, як ця ситуація виглядатиме через рік або через 5 років. Дуже часто відповідь виявляється несподіваною. Проблема втрачає частину своєї сили і з'являється більш спокійний погляд. Але іноді відбувається ще цікавіший ефект. Іноді довгостроковий масштаб посилює мотивацію діяти тут і зараз. Проблема стає можливістю, акумульований стресом ресурс – паливом. Психологічний механізм. У психології існує концепція, яка пояснює цей ефект. Вона називається «теорія конструювання рівнів». Її розробили Яаков Троп та Ніра Ліберман. Згідно з цією теорією, чим далі подія у часі, тим більш абстрактно ми її сприймаємо. А чим ближче, тим більше уваги ми приділяємо деталям. Коли людина розглядає ситуацію тільки в найближчому масштабі, вона фокусується на поточній незручності. Це як біль після першого тренування в залі або перший тиждень носіння зубних брекетів. Але якщо додати довгострокову перспективу, з'являється можливість побачити більший сенс або вигоду. Це знижує емоційну реакцію і посилює раціональне мислення. Когнітивна реакція. Коли людина змінює часову перспективу, відбувається кілька змін. По-перше, зменшується відчуття негайної загрози. По-друге, мозок починає шукати стратегію, а не просто реагувати на роздратування. І по-третє, з'являється можливість перевести стрес у мотивацію і спалити кортизол за допомогою фізичної активності або аналітичних операцій. Тому що довгострокові цілі часто вимагають серій короткострокових дій. Саме тому масштабування працює як інструмент перерозподілу енергії. Як кажуть у крилатій фразі, час летить – це погана новина. Хороша новина – ви пілот свого часу. Коли ми розглядаємо ситуації у великих таймфреймах, завершену прикру подію можна оцінити як досвід для побудови кращого майбутнього, а незавершену – у більшості випадків як щось, що можна виправити. Приклади з життя. Нудна робота. Уявіть ситуацію. Вас перевели на менш цікаву ділянку роботи. Перший імпульс
роздратування. Здається, що час витрачається даремно, але можна змінити часовий масштаб і розглядати нове робоче місце як тренувальний майданчик для відточування старих навичок або здобуття нових. Якщо ви плануєте залишатися в компанії кілька років, місяць або два можна вкласти в додаткове навчання, щоб отримати підвищення чи застосувати нові знання на старому місці для оптимізації. Таким чином, цей період перестає бути втраченим. Він перетворюється на інвестицію. Жаль до себе. Іноді виникає відчуття загнаності до глухого кута. Хочеться пожаліти себе і зупинитися. Але можна поставити питання. Що буде, якщо нічого не змінювати ще 10 років, 20 років, 40 років? Цей уявний експеримент різко збільшує масштаб і часто перетворює жалість до себе на мотивацію. Тому що стає зрозуміло, бездіяльність теж має наслідки. Незвичайна проблема. Іноді ситуація здається унікальною, і це посилює стрес. Але корисно зробити дуже простий крок. Спочатку перевірити, чи стикалися інші люди з такою проблемою. Інтернет часто показує, що багато складнощів уже описані, рішення уже існують, і тисячі людей вже їх протестували. Іноді достатньо кількох хвилин пошуку, щоб знизити відчуття невизначеності. Розробити план на тиждень, місяць, рік і зробити перший крок уже зараз. Міні-експеримент. Спробуйте простий тест. Прямо зараз поставте собі кілька питань. Скільки енергії я витратив на скандали через дрібниці цього року? Пам'ятаю я кожну деталь чи тільки негативний осад? Чи важливі причини скандалів зараз? Чи варто вчитися реагувати на дрібниці спокійніше? Скажімо, якщо їх усунення займає менше 8 годин роботи. Іноді вже на другому питанні напруга помітно зменшується, тому що багато торішніх проблем уже не важливі, а отже, багато поточних проблем стануть дрібницями в майбутньому. Порівняння витрат і виходи. Витрати. Кілька хвилин на зміну перспективи, трохи уваги, трохи практики. Вигоди. Зниження імпульсивних реакцій, можливість використовувати стрес як сигнал для розвитку, ефективне коригування реакції і економія енергії та стратегічне мислення. Висновок. Стрес часто посилюється через вузький фокус уваги. Часто ми бачимо тільки теперішній момент. Багато джерел надихають жити тут і зараз, і це дійсно може посилювати такі емоції, як радість, але також посилюється і стрес від дрібниць. Аналізуючи перспективу, ми залишаємося адекватними. Іноді ситуація виявляється меншою, ніж здавалося, іноді важливішою. Але в обох випадках з'являється ясність. Тому наступного разу, коли виникне проблема, можна поставити одне просте запитання. В якому часовому масштабі її варто розглядати? Іноді зміна масштабу змінює все. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне суспільству, ви знаєте, що робити. Якщо хочете отримати короткий список усіх інструментів, посилання в описі. Дякую за перегляд, успіхів і нових досягнень на вашому шляху.